Всім вітаннячка! Ви на каналі Волонтерська кухня. Це канал про людей, котрі допомагають Україні. Сьогодні ми у Брюгге, у Бельгії, і будемо вам розповідати про фонд, який називається «Дерево життя». Дівчата, котрі його організували, вони роблять усе для того, щоб Україна звучала в Європі через призму культури, щоб про нас знали, щоб про нас не забували. Пішли, подивимося. Як взагалі виникла ідея організувати все те, чим ви зараз займаєтеся? Ну, взагалі, щоб що-небудь організувати в Бельгії, потрібно бути кимось. Або юридичною особою, або приватним підприємцем, або кимось. Тобто ти не можеш як фізична особа практично нічого, мало що. І перша ідея була зробити щось для дітей і їхніх матерів, які в основному приїхали сюди. І ми перше, що організували, це поїздку в Пейрі Дейза, це зоопарк тут найбільший. Для того, щоб орендувати автобус, потрібно було бути організацією. З того все почалося. З автобусом? З автобусу, по суті, так. Класно. Було складно починати? Дуже було багато незрозумілих питань, тому що все працює по-іншому, ніж в Україні. І загалом це мій перший досвід громадської організації чи діяльності взагалі. Є якісь такі нюанси, які варто було б знати, але вчимося, як то кажуть, в полі. І що, з чого ви починали? З того, що возили екскурсії автобусом? Чи... Ну, це був перший досвід. Потім у нас були спільні проекти з FMDO. Це був показ вишиванок. Ми показували наш традиційний одяг і розказували про українську жінку, про історію української жінки від козацтва до сьогодні, до того, як почалася війна і що жінка з дитиною покинула Україну. Тобто це був такий показ традиційного вбрання культурний і разом з тим інформативний про історію України. А на чому зараз зосереджена ваша організація? Дуже багато в нас напрямків нашої діяльності. Це робота з українцями в Бельгії, інформативні зустрічі. Ми проводимо сесії з приводу працевлаштування, з приводу освіти, з приводу булінгу, як працювати з дітьми. Ми з Веронікою є освітніми амбасадорами і можемо там перекладати за потреби в освітніх закладах для українців або розповідати, куди звернутися, що робити і так далі. Ми робимо культурні проекти як і самі, так і спільно з бельгійськими організаціями. Ми збираємо допомогу Україні, проводимо лотереї, кошти, закуповуємо якісь потрібні речі для військових, беремо участь в фестивалях. Тобто ми намагаємося використовувати кожен шанс, щоб показати, що Україна тут, нагадати про себе, нагадати про те, що у нас іде війна і щоб нас не забували. Слухай, ви з нуля починали тут свою волонтерську діяльність, презентували Україну. Чи складно це було робити з нуля? І чи були люди, котрі вставляли вам палиці в колеса, заважали це робити? Так, щоб заважав нам хтось щось робити, ні. Коли ми приїхали, підтримка України була на досить високому рівні. Спочатку, звісно, ми взагалі не орієнтувалися, де ми, хто ми і що ми, наскільки це довго, 3 тижні, 3 місяці і так далі. Коли ми вже трошечки адаптувалися, ми зрозуміли, що нам пропонують якісь активності, але для української громади це не зовсім те, що нам потрібно. І ми почали робити запит. Ми хочемо зробити щось таке, ми хочемо зробити щось таке, а нам казали ні, тому що то-то, то-то і то-то. Окей. Саме для цього я знаю, що ви організували свою групу «Українці Брюгге», правильно? Так. І по цим запитам саме в цій групі ви орієнтуєте, що треба для українців і що треба зробити? Загалом у нас є група в Телеграмі основна, де ми почали приєднувати людей, з якими просто знайомилися на вулицях, в якихось закладах, в мовній школі, в соціальній службі. Це такі самі люди, які приїхали після початку війни в 22-му році, після початку повномасштабного вторгнення, і які так само не знали, куди звернутися, що робити, як оформити якісь документи, якісь адміністративні питання і так далі. І для того, щоб мати якийсь зв'язок, щоб мати розуміння, що робити взагалі, ми зробили цю групу.
Ну і для спілкування в тому числі, бо це теж важливо. Де ви починали все це робити? Ну, типу, вам же треба було якийсь офіс, якийсь кабінет. Типу, чи ви не то так в парку сідали, відкривали листочок в кав'ярні, у вас свій офіс, в будь-якій кав'ярні у Брюгге, і ви працюєте, запрошуєте людей. Як це Так відбулося? воно собі і починалось, тому що спочатку ми там збирались в когось вдома і обговорювали, що би ми мали зробити і так далі. У нас був український центр, правда, туди можна було прийти по середах і отримати якусь там допомогу, чи медичну, чи адміністративну, чи поспілкуватися із соцпрацівником. Але в певний момент його закрили і ми запитували вже місце у соціальній службі, де би ми могли зустрічатись. Спочатку це було у будинку, де жила Вероніка, ми могли там збиратися нашим жіночим колом раз в місяць. Ну і потім ми почали постійно давати запит. Нам потрібне приміщення, де ми можемо його знайти. Спочатку нам пропонували орендувати якісь там недорогі соціальні заклади, приміщення. Звісно, у нас коштів немає, тому що ми не комерційна організація, ми не фінансуємося, ніким у нас немає спонсорів. Ось. І ми змушені були шукати щось таке більш постійне, на постійній основі. І нам запропонували звернутися у бюрцентр. Це центр для людей, які живуть по сусідству, які там проводять свої активності. І завдяки Карлу, завдяки його підтримці, по суті, ми там організували спочатку бібліотеку, український простір «Рідне слово», де ми зараз проводимо літературні вечори, де люди кожну середу можуть прийти з 3 до 5 в бібліотеку, взяти книжку, повернути, обговорити щось. Ми навіть там проводили заняття нідерландської мови для старших людей, тому що їм незручно ходити в школу, бо там тести, то сьо, стрес лишній. І їм цікавіше більше такій розслабленій обстановці з волонтерами, які бажають їх навчити якимось мінімуму там нідерландської мови, щоб сходити, умовно кажучи, в магазин. Хочу вам представити людину, котра допомагає нашим українським дівчатам тут, у Брюгге, реалізовувати все, що вони тут задумують. Тому що вона надає їм приміщення і можливості для того, щоб вони тут працювали. Звати його Карл. Hello, Карл. Привіт! Карл, скажи, будь ласка, що це за фантастичне місце і що ви тут робите? У нас є місце під назвою Де Бальсембом. Це такий собі громадський центр для сусідів. Усі, хто живе в цьому районі, можуть сюди приходити, щоб займатися своїми справами. Хтось приходить попрати білизну, хтось прийняти душ, хтось поїсти. У нас є кафетерії, де можна купити пиво, безалкогольні напої, щось перекусити. І люди дійсно приходять, щоб познайомитися одне з одним. У цьому і полягає наша робота. Як вам працювати з українцями? Люди з Де Левенсбом теж приходять до нас. Вони проводять у нас багато заходів, користуються нашими приміщеннями, у них навіть є власна бібліотека. Щосереди, наприклад, вони збираються, щоб читати і обговорювати книжки українською. Це дуже класна співпраця, бо вони тепер теж частина нашого району. Вони щойно приїхали, новачки в нашому місті, Україні. Тож логічно, що їм також є місце в нашому центрі. Чому ви вирішили допомагати українцям? Ну, по суті, все просто. Вони частина району. І їм, як і всім, потрібно місце, де можна збиратись, організовувати щось, вечірки, зустрічі, будь-що. Це важливо. Тим паче, люди з України зараз у дуже складному становищі. Якщо ми можемо хоч якось їх підтримати, ми це робимо. Скажи, будь ласка, ти щось знав про Україну до того, як почав працювати з українцями? Чесно кажучи, я не так вже й багато знаю про Україну. Знаю, що це велика країна на сході Європи. Знаю, де столиця, але загалом не дуже багато. Українці навчили тебе чогось нового тут? О, я вивчив слово «горілка». Це дивно? It's very interesting. And maybe something like борщ? Борщ? Це український суп. It's Ukrainian А, soup. так. Я трохи куштував української кухні на одному з українських вечорів у центрі. Було дуже смачно. І я познайомився з кількома дуже приємними людьми. Люди з Де Левенсбом, як Лілія, роблять справді круту роботу.
Вони захоплені тим, що роблять. І це дуже важливо бачити, як люди тут залишаються сильними. Вони не здаються, і це надихає, коли навіть за тисячі кілометрів від дому ти все одно залишаєшся частиною спільноти і тримаєшся купи з іншими. Дякую тобі за допомогу Україні і українцям. Ліля – це перша людина, з якою я познайомилася тут з українців. Списалася у Фейсбуці у групі українців Бельгії в Брюгге. І разом вирішили піти на місце зустрічі всіх українців, які зараз були тут в Брюгге, де дітки малювали. І якось так сталося, що ми дуже здружилися і стали близькими. А потім, трошки пізніше, до нас вже приєдналася Оля. Ми познайомилися в українському центрі. Ми стали, я вважаю, одними з найкращих своїх друзів їх. А як виникла взагалі ідея створити дерево життя? Ще коли ми з Лілією були тільки вдвох, спілкувалися більш, ми думали про те, що було б добре робити щось таке українське тут, для українців тут, і також допомагати нашим українцям, військовим або тим, хто постраждав від війни в Україні. І якось спочатку це були тільки розмови, я навіть не сприймала їх дуже серйозно. Але Ліля така людина, мені здається, як вона собі вже щось придумала, то вона це зробить. Це дуже важливо. А як змінилася взагалі діяльність і чи змінилася від початку створення організації от і до сьогодні? Ми починали з якихось маленьких таких справ, з маленьких зустрічей і все робили самі. А зараз в нас вже є велика компанія, громада волонтерів, і в кожного вже є якісь свої зобов'язання, обов'язки, і кожен відповідає за свою якусь ланку. Тобто змінилася лише структура того, що раніше ви все тягнули самі, а зараз вам допомагають інші люди? Змінилися і масштаби, я би так сказала, і плани в нас постійно з'являються нові, якісь нові проекти. Ми мріємо і досягаємо цих мрій, але потрошку з кожним кроком. А чи змінило ваше волонтерство вас як особистість, от як людину? Що раніше ви жили, у вас була родина, була робота, була країна. Зараз у вас плюс іще щось, чого раніше в житті не було. Так, я ніколи не думала, що я зможу бути корисною людям, і за це не буду нічого отримувати взамін. Тобто волонтерська робота, звісно, вона безкоштовна. Я після 3 років життя тут в Брюгге почала дуже пишатися собою і вважати, що я достатньо сильна і я багато чого можу. А що допомагає триматися, окрім дівчат, котрі підтримують? Є якісь, ви бачите, що ви щось зробили, люди, очі, не знаю, самовіддача якась, те, що зробило і вдалося, можливо, свій варіант? В цьому році на свій день народження я отримала дуже багато повідомлень з такими словами, які просто до сліз мене вразили. Це були люди, писали мені, які живуть тут, в Брюгге, з якими я познайомилася під час війни. І це було як доказ того, що це все не дарма, і це потрібно, і я повинна це продовжувати. А є таке відчуття, що українці роз'єднані тут між собою? Чи, можливо, навпаки, тут у Бельгії вони настільки об'єдналися, що все, що ви робите, це легко і просто? Тут є різні українці. У нас дійсно велика громада, але й ті є, хто більш відсторонений від нас і не завжди знаходить час, і це трошки сумно. Так, але я вважаю, що нас достатньо багато для того, щоб відчувати єдність української сили і духу. Чи відгукуються українці тут на ваші ініціативи? Чи радо йдуть допомагати вам? Чесно відповім, по-різному. Наприклад, коли ми показуємо українські фільми,
Є українці, які не приходять на них і кажуть, що просто вони не можуть цього бачити, бо їм дуже важко. А так взагалі дуже багато хто донатить, приймає участь, допомагає в наших різних заходах. Тому це все залежить від людини по-різному. А ті збори, які ви зараз збираєте, в відсотковому співвідношенні, це більшість українців донатять і допомагають вам? Чи це і бельгійці, і європейці, взагалі будь-хто? Більше українці. Більше українці. На жаль, я думаю, що ми недостатньо ще охопили аудиторію бельгійців для того, щоб якось більше вони допомагали. Хоча на початку вони дуже допомагали тим, хто саме приїхав сюди в Брюгге. І ще є така прикра ситуація, що вони не хочуть допомагати військовим. Іноді вони кажуть, що це як вони допомагають війні. Вони радо допомагають дітям або постраждалим людям, а саме на збори військові вони не дуже донатять. Так, для мені це зрозуміло, я це бачу щодня і в Україні, що люди радо допомагають цивільним, ті, хто постраждав, а не хочуть допомагати війську. Але хто нас захищає, як не військо? Як казав Олександр Фозі Сидоренко, чи Сидоренко, можна, до речі, випуск подивитися тут знизу за посиланням з ним. Саме військові зараз роблять все для того, щоб цивільні були в безпеці. Тому допомагати треба. Ми завжди допомагаємо, і всі наші збори більш направлені на допомогу військовим. Це завжди точечно, тобто ми купуємо потрібні речі, надсилаємо напряму військовому, кому це потрібно. Якщо бельгієць, котрий нічого раніше не знав про Україну, потрапляє на ваш захід, він з нього виходить з якимись знаннями? Чи він як зайшов, так і пішов? Що він може взяти на вашому заході? Так, обов'язково знаннями. На наші заходи часто ходять бельгійці вже такі у віці. Вони тут цікавляться всім, їм цікаво щось новеньке. І коли вони приходять на наші заходи, вони обов'язково дізнаються щось нове і цікаве про Україну. І можу сказати, що їм це подобається, вони дуже люблять наші страви. Зі смаком їдять наш борщ, сирники, голубці. Я не зрозумів, де борщ, де сирники, де голубці? Ні, ми будемо пригощати тільки бельгійським шоколадом. Добре, домовилися. Оля, слухай, скажи, будь ласка, як так сталося, що ви зустрілися з співзасновницями фонду «Дерево життя»? На початку, дійсно, Ліля з Веронікою, вони перші, тому що вони одразу приїхали в Брюгге. Я була в іншому городочку, це Лопем. Я там жила 6 місяців, але ми виїжджали в Брюггу, ми виїжджали на якісь активітейти, ми їздили в школу українську, котра по суботам, і там ми познайомились і, знаєте, шукаєш сильних жінок по собі. Взагалі, от ви створили це для чого? Що ви хотіли зробити тим, що ви створили цю організацію? Кому допомагати ви хочете і допомагаєте? По-перше, у нас йшло так, що ми будемо допомагати військовим. Ми шукали напряму хлопців, котрим ми знаємо, що вони в тих бригаді, що їм конкретно потрібно. Вони нам писали запити. Збирати просто так було важко. Ми придумали лотерею. Лоти виставляли по 5 євро на мірочок, і це вже працює по сьогоднішній день. Якщо є якісь майстрині, вони нам дають щось, що роблять своїми руками. Там, наприклад, мотанки нам давали, ігрушки в'язані нам давали, брошки ми замовляли. Тобто багато ми замовляємо, що ми можемо виставити на лот, і саме цим ми збирали гроші. Це перше, що було. Друге, ми хотіли розповісти тут бельгійцям, що ми, яка ми нація, яка ми сильна нація, яка ми гарна нація, що ми не просто тут приїхали, як у нас в інтеграційних курсах, вони мене запитують, ви комп'ютером вмієте користуватися? Пробачте, ми ж не прилетіли там з іншої планети. То ми почали робити активітети наступні, показувати культуру, замовляли вишиванки, одяг, робили прям театральну таку п'єсу.
Бельгійців було багато, були і українці, всі підтримували. Потім після таких активітетів ми почали розуміти, що треба що ще, що цікавляться книжками. Пішла бібліотека наступна, потім ми почали збирати інформацію, цікава ли їм наша їжа, хотіли б вони щось скуштувати. Так, дійсно, і ми почали вареники, налисники, сирники, борщ готувати. У нас навіть є такі, де вони стоять з блокнотиками і записують інгредієнти, що, коли, поетапно потрібно класти в борщ. Навіть таке було. У мене одне питання. Коли ви знаходите час для цього всього? Немає часу, дійсно. Ми інколи так от в 12, можливо, в 11 діти заснули, ми виходимо на зв'язок. Да, там четвером, втрьох. І дівчата, наступне, що у нас наступне, до чого ми йдемо далі? Що таке зробити, щоб було цікаво? Ага, там фільм, там військовий приїжджає концерт, там творчий вечір Шевченка, там 8 березня. Ну давайте зробимо хоча б святковий якийсь. Ну, дійсно, багато жінок приїхали, жінки приїхали з дітьми, котрі отак от як ми. Робота, курси, родина, робота, курси, родина. Ось так і рухаємося. Слухай, мене цікавить одна історія. Я зараз слухаю, як ти розповідаєш, що до вас бельгійці приходять, іноземці приходять. Чи готові бельгійці інтегруватися в українську культуру? Ну, от іменно інтегруватись, можливо, ні. Але їм цікаво зануритись. І яка у нас їжа, які у нас музика їм дуже цікава. От, наприклад, бандура, да, у нас є тут Галина, котра грає на бандурі, ми її запрошуємо на всі наші активітети, і вони чують, що такі інструменти так грає, вона співає, то їм цікаво. Зацікавленість у них є. У нас була нещодавно одна дівчинка на каналі, вона живе в Сполучених Штатах, їй ще 20 років немає, але вони там волонтерять і допомагають збирати гроші на Збройні Сили. Також вони в Дніпро і в Миколаївську область возять системи очистки води. Да, Ніколаїв є проблеми з водою. Так, і вони кажуть, що дуже тяжко зараз збирати гроші, але є якісь у них лайфхаки. Наприклад, якщо вони привозять якогось артиста, легше збирати гроші. Якщо вони привозять якогось військового, який може розповісти свою історію, і люди приходять послухати, поспілкуватися, і також легше збирати гроші. Чи є у вас такі якісь секрети, якими можна поділитися з іншими? Це моя боль. Тому що от буквально на тому тижні був військовий, приїжджав до нас, це гурт «Тінь Сонця». Да? Ми думали, що збереться більше людей. На жаль, людей 40 було всього, але це так було масштабно, це так було... Я десь відчувала, не знаю, мені здається, провину якусь за українців, що вони не підтримали і не прийшли. Можливо, це моя думка, можливо, це помилка, не можна так, але оце в слово, знаєте, як навіть тут кажуть, ми втомилися від війни, ми втомилися від такого контенту, да, от коли фільм про війну, концерт військовий приїхав, його давали питання, як ви там себе відчуваєте, як у вас це проходить, то можливо не кожен може це приймати, але таким чином збирати кошти ми не пробували. Ми не пробували, це просто, да, є якась, це він приїжджав і ми на його бригаду, він збирав гроші. Оль, скажи, будь ласка, а чи є тут у Бельгії достатня підтримка українців? Чи допомагає місцева влада саме вам? Тому що мені здається, що це надважливо. Наприклад, коли виставка у нас була, то дійсно саме там, де ми виставляли, він сам приймав участь, він допомагав виставляти виставку, він запропонував її навіть там виставити.
то вони приймають активне життя. Так, приймають. Бургомістр дуже підтримує українців і громаду підтримують. Якщо це якийсь захід офіційний, 24 лютого чи 24 серпня, він намагається постійно бути на всіх наших активітетах. 24 число така зачарована дата. Да, така дата, що ми її не забудемо, на жаль. Скажи, будь ласка, а чи стикаються українці з труднощами чи дискримінацією тут? Чи є присутній булінг взагалі? Ну от в дорослому ми такого не чули, але у нас навіть була сесія, ми проводили її для батьків українців, тому що були скарги від дітей в школах, це мені здається так десь вік 12+, що дітей було. І ми запрошували іменно, директор школи був один тоді, відгукнувся на наше, і хто ще, то розповідали, що ми зі своєї сторони, вони зі своєї сторони, що як краще згладити це все, але було. Чи були якісь несподівані моменти тут в Бельгії, в Брюгге, що вас люди вразили, приємно вразили, що ви не сподівалися на те, що таке може бути, а так сталося? Та мені здається, постійно таке. Наприклад, зі сторони бельгійців, коли вони приходять на якісь наші активітети, якщо конкретно за це казати, є такі з вишиванками приходять, вони підтримують, вони там приходять з якоюсь символікою. Ну, це от прямо гріє душу. Так багато всього. Вони там готують сирники, підемо. Тобто, підтримуємо, лакер, це дуже смачно, їм подобається, вони там прямо добавки ще хочуть. Які плани на майбутнє? І чи є якась велика мета, до якої ви прагнете, що ви хочете зробити? Мета – рухатись далі, мета, щоб закінчилась війна, але для України, щоб це було краще. Мета – допомагати далі, якщо зараз ще йде війна, на жаль. Можливо, інтегруватися тут. Тому що майже 3 роки вже тут, щоб всі були здорові, щоб Україна процвітала. Всім нам миру. А як взагалі бельгійці реагують на те, що ви тут робите? Ви тут вже працюєте без малого 2 з чимось роки. Чи ви відчуваєте, що бельгійці стають все лояльніше і лояльніше до вас? Чи ні? Ну, мені здається, що вони завжди не знають, чого від нас очікувати. Тому що ми дуже мінливі, ми швидкі, ми швидко все організовуємо. І дуже часто нам потрібно все на вчора. А Бельгія, вона така дуже спокійна, розмірена країна. Як і і все вся тут місяцями потрібно все обговорити, зробити, організувати. А нам треба за тиждень і ми вже робимо якийсь захід. І це для них дуже така дивина, що це можливо, що ми це робимо, що ми швидко збираємо людей на якісь заходи, і люди відгукуються, і що їм це цікаво, те, що ми робимо. І я можу сказати, що вони від цього в захваті, тому що ми багато робимо івентів, і за минулий рік ми порахували, що ми зробили більше 100, а для них це суттєво. Слухай, більше 100 івентів – це івенти, на яких ви не просто щось робите з людьми, які до вас приходять, а це ще івенти, на яких ви збираєте гроші, правильно? На івентах ми, наприклад, у нас є Фіст ін де Парк. Це великий фестиваль в одному із парків Брюгге, куди там різна тематика кожного року, і ми підлаштовуємося під цю тематику. Попередній рік у нас була тематика «Вода», і якраз тоді підірвали Криворізьку станцію. І ми всю нашу інформативну... Каховську, може? Каховську, Криворізьку. Каховську, так, вибачаюся. Всю нашу інформацію побудували на тому, нашу презентацію побудували на цьому, що ось сталася така біда, така лихо. Ми тоді збирали саме для жертв цієї трагедії. Так. Минулому році ми звертали увагу на жертв війни і саме дітей. І в нас був збір на дитяче харчування для дітей з окупованих територій, які були вивезені з окупації.
Ось, тобто кожен івент він на щось інше збирається. Якщо це лотерея, це в основному для військових. Ми збираємо на різні потреби від, там, умовно кажучи, якогось взуття до систем РЕБ і так далі. Тобто, це... Відчувається, що люди для військових донатять або не донатять? Чи, можливо, більше хочуть донатити для цивільних? Так, ну це в залежності від переконань кожної людини. Хтось хоче там, умовно кажучи, збирати на корм для собак, а хтось хоче допомогти військовим, тому що це війна і на них тримається захист країни. Тобто це залежить особистісно від переконань людей. Хто ті люди, котрим ви от війська? Ви маєте якісь частини, з якими ви співпрацюєте, чи це кожен раз якийсь різний запит з іншого регіону лінії фронту, куди ви відправляєте цю допомогу? Ми працюємо персонально з військовими, ми не відправляємо на частину. Тобто це якийсь військовий, який звернувся до нас і якому ми бажаємо допомогти. В основному це родичі, знайомі, друзі, всіх людей, які знаходяться тут у Брюгге. Тобто вони звертаються, а чи не могли би ви допомогти, бо мій брат там служить в такій-то частині, йому потрібно зараз там РЕБ, умовно кажучи. Тому це все дуже персональна допомога. Мабуть, один із перших зборів це був збір на тепловізор. І це було в Харкові, перші наші збори. І військові потім, уже після, мабуть, місяців 2-3 після того передали вітання, подяку і сказали дякуємо, тому що саме цей тепловізор, по суті, врятував нам життя. І дуже, знаєте, так мотивує збирати, робити щось далі, тому що це важливо. Життя – це найважливіше, що може бути, зберегти його. А є тут вдома, тут уже вдома, на роботі якісь найулюбленіші речі, івенти, які вам подобаються більше за все? А саме в Делівенсбом? Так, саме тут. От. Ну, наше жіноче коло – це така віддушина. Це, по суті, перший проєкт, постійний проєкт, який працює вже більше 1,5 року. І ми зустрічаємося із жінками, підтримуємо один одного. Це привід гарно вдягнутися, нафарбуватися, прийти в неділю зранку. Ну, тобто, розумієте, це важко. Коли можна поспати, так? Коли можна поспати, але жінки приходять, тому що це саме той простір, який дає тобі відчуття об'єднаності, відчуття затишку і жіночності такої. Так. Цього не вистачає, тому що ми тут, по суті, чоловік-жінка 2 в одному і все тягнеш на своїх плечах, але завдяки таким івентам. Зато тепер, напевно, за весь цей час стала настільки самостійною, що можна зробити все, що завгодно. Мабуть, для української жінки немає нічого неможливого. Я в цьому впевнений. Там, напевно, не лише для української, для будь-якої жінки немає нічого неможливого. Можливо. От, але дуже тяжко тягнути все одній. Я не бажаю жодній жінці пройти той шлях, який пройшли всі жінки України, коли вони втікали в 22-му році. А що найскладніше, з чим ви тут зіштовхнулися при своїй роботі? Що є таке, що можливо навіть щось бісить в тому, що ви робите? От. Можливо, не бісить, можливо, просто щось складно робити і тяжко пробиватися через якісь стіни, двері, але ви все одно це робите. Важко, коли немає відгуку. Наприклад, ти зробив якийсь івент, ти розраховував на певну кількість людей, яким це мало би бути цікаво, а прийшла менша кількість. І ти думаєш, ну чого, то ж ніби ж все правильно, і все, мало би бути цікаво, і ти вклав туди всю душу, всю енергію і все. Тоді ти розумієш, що, можливо, десь щось ти робиш не так, але коли, знову ж таки, військові тобі кажуть дякую за те, що ти зробив, за те, що є якась допомога, то тоді ти думаєш, я роблю все правильно, треба рухатись далі. Слухай, а як самі бельгійці тут всередині країни реагують на ваші події, які ви робите? Вони дуже позитивно ставляться до нашої культури. В якому плані? Вони її пізнають. Вони не знали, що таке Україна до умовно 22-го року. Хтось був в Україні, хтось не був, але основна маса про Україну майже нічого не знає. Не про її історію, не про її культуру, не про її традиції. І саме наші культурні івенти спрямовані на те, щоб їх з ними познайомити. Позитивно, дуже подобається наша їжа, наші традиції, те, що ми емоційні, те, що ми відкриті, українська пісня, це все їм дуже подобається. Слухай, я чув від ваших колег, що
у вас є тут якісь люди, волонтери, люди, які хочуть допомогти, які допомагають лише по виклику. Ви сказали, що вам щось треба, і вам це приїжджає. Ну, як? Тобто, я сьогодні чув історію про те, що вам потрібно було в офіс принтер, і вам вже через годину вже прийшло повідомлення, що воно куплене і їде до вас. Моє питання таке, чи є якісь історії, можливо, пов'язані з бельгійцями, котрі вас вразили до глибини душі, і ви пишаєтесь тим, що вони так от до вас ставляться і допомагають? Є один бельгієць, я з ним познайомилася на показі фільму «Nice Ladies», український фільм, який ми показували на документальному фестивалі Dogfest у Брюгге. Людина на милицях, на інвалідному візку. І з його слів він допомагав українській сім'ї, яка в нього жила. Він волонтерив, допомагав вивчати нідерландську мову українцям. Він приймає участь у всіх заходах, тому що він, якщо я не помиляюся, з іншого міста, якщо не помиляюсь, з Мехелена, але він приїхав в Брюгге, щоб подивитися цей український фільм, тому що він дуже вболіває за Україну. І ось на останньому нашому показі, який відбувся минулої неділі, він знову приїхав на наш показ. І він сказав, як я міг не приїхати? Як я міг не приїхати? І от це дуже так гріє, тішить і Це вже підтримує. як частина життя для багатьох, так? Так. Що вони йдуть і підтримують, і розуміють, що це треба робити, тому що інакше ніяк. Так. Що інша сторона медалі – це ходити з опущеними гривами і молитися, що завтра в тебе все буде добре. Так. Які плани на майбутнє? Що хочеться зробити такого, чого ще не робили, і до чогось прийти? Хочеться більше розповідати про Україну. Хочеться розповідати не про війну. Хочеться розповідати про нашу історію, про наші культурні цінності, про те, яка Україна насправді цікава, багата, різноманітна і нам є чим пишатися. Хочеться показувати це на потужних якихось таких ось проєктах. Можливо, я би хотіла зробити якийсь фестиваль української музики чи в Брюгге, чи в Антверпені, чи в Брюсселі, не знаю, але такий великий, гарний, щоб ми репрезентували саме нашу українську музику тут. У мене у Румунії живуть двоє друзів, які в Україні займалися тим, що організовували фестивалі музики. Вони зараз, от те, що ви робите тут, у Брюгге, вони це роблять у Мішуара. Я вас можу звести. До речі, випуск з ними можна також подивитися у нас там знизу за посиланням. І я вас можу звести, тому що вони дійсно круті професіонали, вони знають ринок цей, і ви можете дійсно організувати такий крутий фестиваль. А особисто від мене я би хотів фестиваль їжі. Ага. Це серйозно? Питань немає. Чого б і ні? Ні, так фестиваль музики, він же ж ніколи не йде окремо від фестивалю їжі, в тому числі і напоїв українських. Чому ні? Якщо завтра так станеться, зійдуться зорі, закінчиться війна, які плани на майбутнє? О, це дуже важке питання. Я не знаю. Кожен тиждень ми розмовляємо про це з моїм чоловіком, який в Україні. І ми не знаємо, що ми будемо робити далі і як нам бути. Ми ніби живемо тільки сьогодні, а що буде завтра, ми не плануємо. Я знаю, що у вас вдома ваш будинок зруйнований в Кривому Розі, правильно? Так. 24 грудня на Різдво 24-го року балістична ракета попала в мій будинок в Кривому Розі. Слава Богу, що там нікого не було, саме в моїй квартирі, але одна людина загинула. Я думаю, що вже не можна буде жити в цьому будинку, але так. Нічого. Наш дім там, де ми є. Там, де є наша родина. Головне, що сім'я вся. Головне, що всі здорові. Да. Якщо завтра закінчиться війна, так станеться. Що будете робити? Двояка. Двояка, якщо моя родина була б зі мною, можливо, б вже залишилися 98% тут. Так як є труднощі, що родина не разом. Не знаю, як воно буде, але поки тут. Дякую Бельгії за те, що прийняла, за те, що допомогла, за те, що, можливо, дала якісь нові можливості, десь себе відкрити в іншому напрямку. Але так. Якщо завтра закінчиться війна в Україні, що далі? Не знаю. Складно. Складно. Дуже складне питання, тому що дуже багато залежить від того, що буде в Україні. У мене мала дитина,
якій я хочу дати найкраще майбутнє, найкращу освіту, щасливе дитинство безтурботне. А я розумію, що з таким сусідом це важко. В ідеальній картині світу, якщо все складеться так, як хочеш ти, то ти кажеш, треба розуміти, що буде там далі. Яка Україна майбутнього твоя? Моя Україна майбутнього, перш за все, це незалежна суверенна держава з великою стіною на східному кордоні. Я бачу Україну досить перспективною країною, багатою країною. Ми не уявляємо, наскільки ми продуктивні, наскільки у нас є багато можливостей і наскільки в Україні Україна насправді вільна країна, вільна для людей. Наскільки люди в нашій країні дійсно вільні. І наш герб і символ воля – це справді про українців. Друзі, а ви лишайтесь з нами, тому що все, що ми розповідаємо для вас про людей, котрі щось роблять для України, котрі не здаються, котрі не зламні. Вони знаходяться в Бельгії, вони знаходяться в Брюгге. Подивіться, яка красива країна. Здавалося, можна було жити, насолоджуватися життям і ні про що не думати. Але ці люди не здаються і продовжують допомагати, продовжують діяти, продовжують іти вперед, тому що знають, що Україна у них це їхня країна, в їхньому серці, в їхній душі. І вони не зламні. Тому лишайтеся, підписуйтесь, будете володіти всією інформацією, яка тут є, і про всіх цих чарівних людей. А по можливості допомагайте їм, тому що це дуже важливо. Дякую. Всім па-па!